Портрети 36 дітей, які не змогли виїхати з міст, поблизу яких ведуться бої, військова з Хмельницького Оксана Анодіна з позивним «Мама» представляє в холі кінотеатру «Мультиплекс». Тут діти з найскладнішого на сьогодні бахмутського напрямку, каже авторка світлин. Найстаршій дитині, зображеній на фото, 10 років. Не всі діти, не всі батьки погоджувалися, щоб показали їхніх дітей. Коли я розказувала, для чого ця фотосесія, коли збирали діток і так далі. На сьогоднішній день це самі сміливі батьки, самі сміливі діти. Відвідувач виставки Олександр Перов не стримує емоцій. З дружиною вони виїхали з Луганщини в перші дні повномасштабного вторгнення. Дивлячись на ці фотографії, на очах сльози. Було ще з 14 років, ми бачили очі цих дітей. Десь вони були в чомусь ущемлені, десь в чомусь вони пережили таке, що іншим не довелося цього пережити. Олександр Перов говорить, з новини, які зараз продовжує дізнаватись про Луганщину, нещодавно почув історію про дітей в окупації. Дітей возять школьним автобусом на навчання, возять їх і зараз. Так от, директора школи окупованої Олексіївки винесли догану і зняли з роботи за те, що діти, коли їдуть додому, співають гімн. Діти, коли зараз їдуть з школи, співають український гімн. Відвідувачка виставки Оксана Мельник говорить, світлини дітей розкривають історію пережитої ними війни. Якщо взяти очі, то кожні очі вони говорять про той біль, який вони переживають. Але якщо взяти кольорові світлини, є діти, які намагаються передати, що вони щасливі і що вони відчувають якусь підтримку і любов, і турботу. Розкрити емоції дітей на фото було складно, каже Оксана Анодіна. Нам приходилося їх і лоскотати, і бавитися з ними, там, і сміятися, щось розказувати цікаве. Під час фотовиставки, яка буде експонуватись в кінотеатрі до 19 листопада, буде проводитись збір коштів на подарунки дітям прифронтової зони до Дня Святого Миколая, говорить Оксана Анодіна. Окрім світлин, там також будуть розміщені поіменні списки дітей, які залишились в населених пунктах Бахмутського напрямку. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.